Підсумковий обозріватель з вами знову в цій студії. Власне, ми говоримо про найголовніші події, які протягом тижня фактично займали шпальти, скажімо так, перші шпальти газет та новинних сайтів. І ось в першу чергу ми говоримо, звичайно, про обозріватель. Рада прийняла певні цікаві рішення. Також вони стосуються, в першу чергу, сімейних стосунків або розторгнення сімейних стосунків. Так, Верховна Рада посилила покарання за ухилення від сплати аліментів. За відповідний законопроект під номером 7277 проголосували 294 народних депутати. Він зараз передбачає, зокрема, низку обмежень і заходів проти тих, хто ухиляється від аліментів. Відповідно до прийнятого законопроекту, до громадян України, які не сплачували аліменти більше, ніж півроку, будуть застосовуватися суворі заходи. Серед них заборона на виїзд за кордон до ліквідації заборгованості, заборона на розпорядження правом виїзду дитини за кордон, заборона на керування автомобілем та використання зброї, звільнення від сплати будь-яких зборів при подачі заяви до суду, а також призначення 2 місяці громадських робіт, оплата за які піде на погашення заборгованості. Ну так, у разі ухилення від соціальних робіт суд може зобов'язати боржника відбувати адміністративний арешт. В такому випадку одна доба арешту дорівнюватиме 15 годинам невідбутих соцробіт. При цьому такий арешт може тривати довше 15 діб. Власне, у нас є певний сюжет на цю тему, подивимось його, потім поспілкуємось з експертом. Верховна Рада України посилила покарання за ухилення від сплати аліментів. За відповідний законопроект проголосували 294 народних депутата. Відтепер до громадян України, які не сплачували аліменти більше ніж півроку, будуть застосовуватися суворі заходи, серед яких заборона на виїзд за кордон до ліквідації заборгованості, заборона на розпорядження правом виїзду дитини за кордон, заборона на керування автомобілем, використання зброї, звільнення від сплати будь-яких зборів при подачі заяви до суду. Також тим, хто ухиляється від сплати аліментів, можуть призначити 2 місяці громадських робіт, оплата за які піде на погашення заборгованості. Ну, ми маємо певну статистику, так? В Україні злісних платників аліментів позбавлять поїздок і машини, говорилось, але є інформація, що більше 500 тисяч українських дітей є жертвами ухиляння від сплати аліментів з боку батьків. Про це, власне, заявив свого часу, нагадаю, не так давно, міністр юстиції Павло Петренко в відеороз'ясненні щодо виплати аліментів, яке було опубліковано на сторінці його відомства. Більш ніж півмільйона українських дітей є жертвами ухиляння від сплати аліментів з боку їхніх батьків, чоловіків, заявив він. За його інформацією, так, у зв'язку з цим Мін'юст ініціює низку новацій, які зроблять більш жорсткою відповідальність батьків перед дітьми і перед державою за ухиляння. Власне, результат цієї заяви ми зараз бачили в Верховній Раді через відповідні законопроекти. Так, ну, у нас на зв'язку зараз Віта Сиротіна, ведуча та актриса. Вона трохи докладніше нам розкаже, так, про нюанси цього нововведення. Пане Віте, ви нас чуєте? Так, добрий день. Я чую вас. Доброго дня. От проговорили, так, ми ці заборони щодо посилення покарання за несплату аліментів. Але наскільки вони будуть виконуватися? Хто це буде координувати цей процес, контролювати? Виконувати це будуть виключно державні виконавці, тому що дуже багато спекуляцій було щодо виконавців, які будуть недержавні, і це був один мінус, такий великий мінус, проти якого виступали депутати перед підписанням цього законопроекту, тому що вони боялися, що це буде таке узаконене рейдерство. Але це будуть виключно державні виконавці, нечасні, і у поліції будуть більше повноважень для того, щоб запобігати і зупиняти факти домашнього насильства. Ну, а народні депутати, серед них вже все-таки більша частина чоловіки, так? Наскільки, як вони приймали цей законопроект? Чи з важким серцем, знаєте? Тому що заборони стосуються, от, наприклад, виїзду за кордон. Ми знаємо, що народні депутати часто вирушають за кордон, керування авто і використання зброї. Знову ж таки, нам відомі, що народні депутати, вони часто є такими полювальниками, так? Іноді навіть на співгромадян, як показує практика. Так, як вони приймали це? Ви знаєте, приймали вони з важким серцем, так. Тому що багато таких випадків, коли йде спекулювання дозволом виїхати за кордон для дитини, і це дуже хороший такий засіб тиснути на другу половину, на свою жінку. І
Полювання теж це така іграшка любима для депутатів. Але ви знаєте, усі люди, депутати теж люди. І усі вони вважають, що вони дуже хороші. І цей закон їх не стосується, а стосується людей, які там десь за межами ради. І я так думаю, що ніхто агресором себе не вважає. Тому що кожен агресор вважає, що його просто спровокували. І тому я думаю, що наслідки цього закону, вони відчують трошки у майбутньому. І я дуже хочу, щоб таки вони відчули наслідки справедливого закону. Тому що закон повинен бути справедливий для всіх. І для них в тому числі. Пані Віто, ще такий момент. Хотілося б уточнити, ось якщо порівнювати з подібними нормами, скажімо, які існують, ми доволі часто зараз орієнтуємось на країни Західної Європи, на країни Сполучених Штатів Америки. Що можна відзначити, якщо порівнювати такі норми, які ось ввели в Україні, з тими нормами, які вже діють в ряді країн Західної Європи? Так, це можна порівняти. І я вам скажу більше, що ці норми, вони хоча б трошки наближають нас до Стамбульської, до правил, які існують у Стамбульській конвенції, яку ми ніяк не можемо підписати. І я вважаю, що це великий крок до того, що наше законодавство буде трошки ближче до європейського, і ми будемо більш ефективно боротися з цим ганебним явищем, яке в нас є. Це насильство над жінками, дітьми і неплатники аліментів. І часто, густо не платять аліменти ті, хто можуть заплатити. Це просто така манера шантажу. І я дуже задоволена цим тижнем, тому що ми зробили крок у Європу. Це так. Добре, ми дуже дякуємо вам. Пані Віто, так, гарного вам дня. І, власне, будемо спостерігати, як будуть виконуватись такі норми надалі. Ще одна новина, так, яка стосується Верховної Ради. Так, Рада прийняла бюджет, ухвалила держбюджет 2018 року, затвердила в цілому законопроект про державний бюджет на 2018 рік. За відповідне рішення проголосували 273 народних депутати на пленарному засіданні в четвер, уже пізно ввечері. Ну так, власне, є інформація з приводу того, хто і як голосував. У нас, в тому числі, на сайті, і 45 парламентарів виступили проти прийнятого головного фінансового документу, як зазначалося, утримались 12, не голосували 20. Є детальна статистика, так, і в нас є певне відео про процес прийняття бюджету. Ми його подивимось, потім ми поговоримо знову ж таки з експертом. Так, увага на екран. Верховна Рада прийняла проєкт Державного бюджету України на 2018 рік. Відповідно до показників головного фінансового документа, доходи бюджету складуть більше 913 мільярдів гривень, а витрати – майже 989 мільярдів. Проєкт Держбюджету 2018 передбачає підвищення з 1 січня мінімальної зарплати до 3723 гривень і прожиткового мінімуму до 1700 гривень, який з 1 грудня 2018 року складатиме вже 1853 гривні. Зростання реального ВВП закладається на рівні 3%, індекс споживчих цін складе 109%, рівень безробіття – більше 9%. Ну, ось, власне, така інформація. Тобто, в принципі, варто нагадати, що в уряді вже називали цей бюджетом розвитку. Критики, в свою чергу, казали, що він все ж таки більш соціально орієнтований, так як, в першу чергу, мова йде про підвищення мінімальної пенсії, про ще ряд таких соціальних норм, які, здавалось би, повинні покращити існування, власне, людей, залежних від бюджету. Ну, є певні цифри, які є невідповідними, там, принаймні, про щодо приватизації, так, щодо економічного зростання. 3% – це, ну, дуже маленький, насправді, процент. Але у нас буде включення з експертом, який зможе нам пояснити всі ці моменти. От прямо зараз, так, Сергій Фурсай, інвестиційний банкір, фахівець відділу продажів боргових цінних паперів Dragon Capital, з нами на зв'язку. Пане Сергію, ви нас чуєте? Так, добрий день. Доброго дня. От наскільки, на вашу думку, приймали б держбюджет, все-таки прийняли його, так, не під новорічну ніч, а все-таки завчасно, чим народні депутати дуже пишаються, до речі. От як ви оцінюєте, ви дивились, спостерігали за засіданням Верховної Ради, коли це відбувалося? Ні, я бережу свої нерви, дякую.
Дякую вам за таку пропозицію. Ну, казали про те, що там були багато таких домовленостей. Це такі, знаєте, виглядало як торги. Ну, це завжди торги в українських реаліях, тому що бюджет, коли надходить в Верховну Раду, він прилизаний, він добрий, а виходить він вже з багатьма-багатьма корупційними речами. Ну, в результаті те, що було прийнято, як ви оцінюєте? Ну, це нормальний бюджет, непоганий, недобрий, просто... Взагалі бюджет – це смета, так, це кошторис, від нього важко щось вимагати. Туди запхали певні корупційні речі, певні речі там Мінфін зміг зберігти в нормальному виді. Щось таке буде, але ну, загалом нормальний. До речі, пане Сергію, якщо говорити ось соціальний він чи бюджет розвитку, як би ви її оцінили? Він не може бути не соціальний, ні бюджет розвитку. Це знов-таки ті гроші, які у нас є, ми його перерозподіляємо. Тому це просто красива назва, яку уряд там може підігнати під цей бюджет, але це не, ні про що. Пане Сергію, зараз, будь ласка, залишайтесь на зв'язку. Ми ще до вас звернемось. Так, у нас є ще декілька запитань, а зараз ми зробимо невеличку паузу і повернемось на ефір.